Привіт! Наші сусіди ніяк не заспокоюються і далі мордують нас ракетними обстрілами. Але навіть це вже нас не лякає, бо ми віримо в ЗСУ і в нашу перемогу найближчим часом. Проте дискомфорт обстріли все ж завдають, особливо в зимовий період, коли температура опускається нижче нуля, а світловий день триває до 4-5 години максимум. Тому в цьому випуску ми поговоримо про те, як обрати актуальний подарунок цієї зими своїм близьким та рідним, який точно стане в нагоді. Наголошую, що усі подарунки, про які йтиме мова, є в наявності на нашому сайті. Посилання прикріплено в описі до відео. Так чи інакше, наше життя тісно пов'язане з електрохарчуванням. І як тільки його відключають, одразу постає запитання – як зарядити гаджети? Як би це банально не звучало, але першим корисним подарунком є павербанк. Якщо розмірковуєш над тим, як обрати хороший павербанк для далекої дороги або ночі в бомбосховищі, то для цього найкраще підійдуть зовнішні акумулятори ємністю 10-20 тисяч мАч у міцному металевому корпусі. Також чудовий варіант подарунку – портативна електростанція. Це порівняно нове альтернативне джерело енергії, до того ще й екологічно чисте. Якщо генератору для вироблення електроенергії потрібне паливо – дизель, бензин чи газ, то зарядна станція цього не вимагає. Вона має акумулятор, який накопичує стільки енергії, що її вистачить для декількох приладів та гаджетів. Таким чином ми маємо той самий спосіб живлення, що й у павербанку – від зарядженої батареї, але потужність портативної електростанції незрівняно більша. Детальніше про портативні електростанції можете переглянути у нашому відео. Посиланнячко тут. Раджу звернути увагу на ліхтарики. Такий подарунок точно стане в нагоді, адже чим більше ліхтариків, тим спокійніше можна пережити блекаут. Чудовий та зручний варіант – налобний ліхтарик. Дозволяє звільнити руки і готувати їжу, переносити речі та виконувати будь-яку іншу роботу, не думаючи про те, куди ж втикнути ліхтар, щоб він не заважав, але добре освітлював робочу зону. Ну, дуже корисна річ цієї зими – спальник. Так, тепер він потрібен не лише любителям активного відпочинку на природі. Якщо у квартирі чи будинку довго немає опалення, спальник – чудовий варіант для того, щоб зігрітися. Найоптимальніше в таких умовах – обрати спальний мішок з температурою комфорту від 0 до плюс 5 градусів за Цельсієм. Зверніть увагу на форму. Для комфортного сну звичайній середньостатистичній людині, яка не звикла спати у палатці, найкраще підійде спальник прямокутної форми, бажано з капюшоном. На випадок, якщо вимкнули газ, але є світло, можна скористатися настільною електроплитою. Основним критерієм вибору електроплити є інтенсивність її використання. Якщо це резервний варіант на випадок відключення газу або їжу потрібно готувати невеликій кількості людей, то найбільше підійде однокомфоркова плита зі спіральним нагрівальним елементом, який розігрівається швидше, ніж чавунний млинець. Детально, як обрати настільну плиту, можете подивитися у нашому відео тут. Якщо ж немає ані світла, ані газу, тоді на допомогу прийде газовий пальник. Краще обирайте пальник з п'єзопідпалом, вони зручніші у використанні, адже не потребують додаткового користування запальнички чи сірника. Не забувайте, що до газового пальника повинен бути газовий балон ємністю мінімум 450 мл. Якщо купуєте газовий пальник, тоді обов'язково придбайте спеціальний посуд для нього. Його особливість полягає в тому, що він зроблений з тонкого спеціального металу, який швидко нагрівається. І на завершення, даруйте один одному обійми. Це найактуальніший подарунок на будь-який випадок у житті. Бережіть себе, перемога зовсім близько. До нових зустрічей!